О 7:10 ранку колона цивільних громадян готувалась вирушити з авторинку у бік тимчасово окупованої Василівки. Саме в цей час у колонну влучили три ракети. Більшість людей перебували у своїх автівках або поруч із ними. В зоні ураження опинилася колона цивільних громадян, яка намагалася перетнути пункт пропуску та виїхати на окуповану територію. На цей час ми маємо відомості щодо 23 загиблих. 62 особи наразі доставлено до медичних закладів міста. Серед загиблих є працівник поліції, який в цей час виконував свої службові обов'язки. За даними вибухотехніків, стріляли ракетами зенітно-ракетного комплексу С-300 з непідконтрольної південно-східної частини області. На території ринку є три епіцентри вибуху. Один із них за мною, один ліворуч за метрах 100 і один праворуч теж близько 200 метрів. Це осколочно-фугасні ракети. В даному випадку даний тип ракет більш призначений для осколкового враження. Віталій – випадковий свідок атаки. Він збирався їхати до окупованої Кам'янки-Дніпровської завтра, а сьогодні приїхав на авторинок дізнатися про свій номер у черзі. І залишився, аби надавати пораненим першу медичну допомогу. Із буса зривною волною викинула парня, який лежав з поломаними ногами. Значить, йому оказували допомогу. Значит, потом я подбежал к полицейскому, который стоял, уже вышел на место досмотра, где досматриваются автомобили. Значит, он лежал и просил о помощи. У него было паховое ранение, значит, оттуда лилась кровь. Я его взял под руки, значит, и перетянул его под дерево от зоны поражения. Вот через это вікно не улетел, и меня выкинуло на улицу. Вместе с другой женщиной. Я когда падал, по радио стекло. Она когда меня упала, мы лежали. Так значит, вроде все камни попадали, мы начали оттуда вытекать туда. И потом получился другой прилет, я на том углу, а жінка у нас лежит на крыше. Саша не продавала руку. Потом мы всі поховалися. До лікарень відвезли 31 пораненого. 10 з них потребували легкого оперативного втручання, решта – з серйозними травмами. 5 пацієнтів в реанімації у важкому стані. Головний лікар закладу Ігор Шишка розповідає, в операційній працювало одночасно 15 хірургічних бригад. Характер травми – всі мінно-вибухові, тяжкі, множинні, поєднані з ураженням грудної та черевної порожнини проникаючі, верхніх та нижніх кінцівок та закритої черепно-мозгової травми. На жаль, одна людина померла на операційному столі, це проникаюче поранення серця. І одну особу доставили вже в стані біологічної смерті, ми це тільки констатували. Виїзд на тимчасово окуповану територію призупинено на невизначений термін, повідомили у Запорізькій обласній військовій адміністрації. Завтра, 1 жовтня, в обласному центрі оголошено День жалоби за загиблими внаслідок ракетного обстрілу російськими загарбниками цивільних людей. Ольга Ларіонова, Наталія Андреєва, Суспільне, новини Запоріжжя.